внедорожник полноприводный, внедорожник, как любой мужик. Бач бампером в персі. Yeah.
Все норм. Окей, давай, брат. Что там не трещит? Давай еще чуть-чуть. О, дядя, мы могли там стоять. Ты снимаешь? Теперь трохи по чуть-чуть підходь. Давай, щоб кончить. Там добро. Обано. Помаленько відходь. Ні, ти відходь помаленько. І зразу зайдеш, що ти сюди тут де беруть. Все, давай. Ну що? Давай, що ми чекали. Thank you.